192-й одномандатний виборчий округ, центр у Дунаївцях. До меж округу входять Городоцький, Дунаєвецький, Чемеровецький і Ярмолинецький райони. В основному вони аграрні. Орієнтовна кількість виборців – 143 тисячі чоловік. Тричі поспіль на виборах до Верховної Ради тут перемагає самовисуванець Олександр Герега. У 2019-му він набрав 46% голосів виборців, на 19% більше від Василя Гоменюка, найближчого опонента від «Слуги народу». Вітаю у виборчому окрузі. Черговий випуск без депутата. Запрошували особисто і через помічницю, і телефоном, і листом. Буду, бо маю що сказати. Так відповідав Олександр Герега. Олександр Герега народився у Городку у 1967 році, закінчив Львівську комерційну академію за спеціальністю менеджмент організацій та адміністрування. До того працював експедитором Городоцької міжрайбази. Власну справу заснував у 1991 році. І, як зазначено у декларації, за 2018 рік разом із дружиною є кінцевим бенефіціаром 60 компаній. Серед них гіпермаркети «Епіцентр», «Нова лінія». Продовж кількох останніх років додались аграрні компанії і земельний банк продовжує збільшувати. Олександр Герега є найзаможнішим із мажоритарників від Хмельниччини. Одружений, має двох дітей. Місцем проживання у декларації і на сайті Верховної Ради вказано Городок. Найбільше нерухомості подружжя декларує у Києві – 3 квартири. Останній із зареєстрованих має площу 888 квадратних метрів, 2 будинки і ще один в Іспанії площею 455 квадратних метрів. За 2018-й подружжя задекларувало 49 мільйонів гривень доходів. Крім того, нардеп додатково задекларував 2 негрошових подарунки дружині за загальною вартістю 86 мільйонів. У банківських та небанківських установах подружжя декларує 49 мільйонів гривень, готівкою 14 мільйонів гривень, 1 мільйон 700 тисяч євро, 2 мільйони доларів, 570 тисяч швейцарських франків. Олександр Герега є президентом Федерації важкої атлетики України, віце-президентом Української асоціації футболу, співголова політичної партії «За конкретні справи» і засновник одноіменної громадської організації. З 2012 року і дотепер Олександр Герега є народним депутатом України, член Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Входить до депутатської групи «За майбутнє». Зліта народний депутат так і не знайшов часу прийти до нас, тож за умовами проекту аналізуємо його роботу із експертом. Нині це кандидатка політичних наук, завідуюча секції політології Хмельницького національного університету Ольга Заславська. Вітаю. Доброго вечора. Олександр Герега втретє представляє у парламенті той самий 192-й виборчий округ. Власне, звідти він і родом. 3 його передвиборчі програми. От чим вони відрізняються і що в них спільного? Якщо проаналізувати його передвиборчі програми, ну, варто звернути особливу увагу на останні передвиборчі програми, яку ми аналізували дуже детально, і на передвиборчій програмі, з якою він йшов на вибори в 2014 році. Треба сказати, що загальний лейтмотив, він є дуже схожим. Проте одразу видно, що зараз вже пан Герега отримав політичний, скажімо так, депутатський законодавчий досвід, тому остання програма є більш деталізованою. Одразу видно, що в нього вже з'явились певні напрацювання і якісь досягнення, на які він конкретно і б'є. Тому що перші дві програми, вони є такими, ну, досить популістичними, чим дуже відрізняються взагалі українські політики і їх передвиборчі програми. Є спільні моменти, які прям навіть однаково сформульовані, які стосуються, наприклад, підтримки Збройних сил України і акцент на подолання, да, проблем військовослужбовців. Ну, власне, проблема війни дуже актуальною, на цьому зосереджується пан Герега. Ну, а відносно округу, то, власне, вся програма, як 14-го, так і 19-го року, вона зосереджена на покращення, ну, можна так сказати, інфраструктурної складової. Тобто покращення доріг, покращення там шкільного забезпечення, дитячих садочків, лікарень. Тобто, власне, те, що сьогодні є актуальним для громадян, на це і звертає увагу пан Герега. Просто остання програма, вона є більш деталізованою. У рейтингу відповідальності депутатів-мажоритарників Хмельницької області під час їх перебування у складі Верховної Ради 8-го скликання портал «Слово і діло» відвів Олександру Герезі останню позицію. Разом із Віктором Бондарем обидва виконали 11% обіцянок. Попри це, у 19-му Олександр Герега підтверджує, 7-річний вотум довіри набирає майже 46% голосів. Це ледь не удвічі більше за представника «Слуги народу».
Ну, треба сказати, що тут комплексна, можна так сказати, проблема, тому що взагалі, коли ми говоримо 14-й рік, варто згадати, що такий його рейтинг був після голосування за так звані, да, диктаторські закони. Дещо це зіпсувало його репутацію, але це жодним чином не, скажімо, не зіпсувало репутацію в його окрузі. Да? В чому понад 70%, понад 70% населення за нього проголосувало. Ну, тут, як на мене, це проблема комплексна, яка складається з двох частин. По-перше, в нього немає конкурентів на окрузі. Вони так і не створились. Ну, багато хто може сказати, а як вони створяться, да, при такому рейтингу кандидата. По-друге, ця людина, вона є родом, да, власне, з цього округу, а у нас є така українська традиція підтримувати своїх, і це теж дуже актуально. Ну, і по-друге, варто запитати жителів, да, тому що ми там не проживаємо, ми не знаємо, наскільки ефективною є робота депутата. Але якщо спілкуватись з жителями округу, вони вважають, що якраз пан Герега дуже адекватно виконує покладені на нього, ну, законодавчі зобов'язання. Ми якраз і поспілкувалися із жителями Ярмолинець, Городка і кількох сіл, поцікавились, чи знають вони свого народного депутата і що вони думають про його роботу на окрузі і у Верховній Раді. Не знаю. Без поняття, хто. Герега. Герега? Герега. Не цікавиться. Хто там вибирається, хто ні. Герега Олександр Володимирович. Народного депутата, ага. Герега. Герегу знаємо. Лиця ті самі, все те саме, а о. 15 років змін нема ніяких. Робіт немає, зарплат немає. Діткам дуже допомагає. В лікарні зробив ремонт. Купив машину, він мусор збирає. Дуже багато зроблено для населення, для міста Городка. Товку зник ніякого. Якщо б у вас був квадрокоптер, ви б подивилися, що весь Городок в червоних кришах. Практично все зробив він. Відремонтовані дитячі садочки, відремонтовані школи, величезний спорткомплекс, допомога людям, які потребують цього. Ну, на окрузі його роботу видно. Він в селі, кожному селі, я думаю, він допомагає і школам допомагає, і церквам, і костьолам. Ту роботу його видно. А в Верховній Раді, ну, постійки, оскільки ми бачимо по телевізору, та й приймає участь, не раз бачимо, що він виступає там. Наприклад, у нас у Купіні побудовано ФАП новий, запустили вже в дію. Багато допомагає, люди звертаються за всім. В нього всі закони за конкретну справу. Працюйте, конкретно працюйте, тепер буде добре. Допомагає, допомагає. Він непогана людина, тим більше він наш городоцький. Та він нікому не відказує, це я знаю точно. Дитячий майданчик він нам зробив, потім бібліотеки всі відремонтував власними средствами. Тобто ним люди тут всі дуже задоволені, за нього проголосувало більше половини виборців. І серед його законів, мені відомі закони про розвиток спорту на місцях, відкриття майданчиків спортивних. А остання його діяльність щодо землі, от мені, наприклад, не подобається. Одна з виступаючих, да, сказала, що він активно виступає у Верховній Раді. То тут треба одразу сказати, що якраз пан Герега, він не мав жодного виступу у Верховній Раді за всі роки свого депутатства. Тобто ані з сесійної зали, ані з трибуни він не виступав. Поправлю, жительку Городка не зустрічала серед ініційованих паном Герегою законопроєктів, принаймні, які стали чинними, таких, які б стосувалися там майданчиків чи спорту. Натомість упродовж каденції він відкрив в області 6 спорткомплексів, насамперед в своєму окрузі, і значно більше дитячих майданчиків. Оце є показником роботи в окрузі? Ну, це якраз в контексті того, про що ми з вами говорили, власне, інфраструктури. Тобто його діяльність, вона дуже пов'язана з покращенням інфраструктури його округу. Дійсно, він багато робить такої зовнішньої роботи, ми можемо про це сказати. Тобто, дійсно,
змінився, змінилося обличчя її округу, з'явилось багато, тобто багато там різноманітних волонтерських і благодійних ініціатив. Просто наскільки це пов'язано з його депутатською діяльністю, це інше питання, да? Це пов'язано з його особистою діяльністю. Єдине, що можна сказати, що він досить активно залучає субвенції, так? Тобто кошти державного бюджету до розвитку регіону. Залучення коштів з бюджету – це теж так. Не сказати, що це прямий обов'язок народного депутата, і часто цим зловживають депутати під час передвиборчої кампанії. Так, що я залучив кошти на округ, насправді це субвенції. Це правда, але, знову ж таки, ми повертаємось до рівня свідомості громадян, до нашої політичної культури. Громадяни не дуже розуміють реальну функцію депутата. Тобто, можливо, через це через рівень економічного розвитку, да, через, власне, добробут громадян, тобто їм важливо, щоб вони бачили реальну роботу для свого округу. Вони бачили там дитячі садочки, ФОПи. Вони не розуміють, що якщо в державі, да, буде піднятий економічний рівень, якщо буде нормальна стратегія розвитку держави, якщо буде правильно розвиватись, то не буде необхідності бувати субвенції. Тобто загальний рівень підніметься, і це буде як абсолютно нормальна функція. А зараз у нас відбувається таке перетягування канату, тобто хто зміг краще пролобіювати інтереси, хто зміг краще перетягнути на себе кошти, хто зміг домовитись, той, власне, виграє, але це жодним чином не позначається на якійсь там законодавчій його роботі, що є його головною функцією. От з 2014-го, відколи Олександр Герега вийшов із фракції регіонів, він залишається позафракційним. Це про що свідчить? Зрозуміло, в 2014 році ми пам'ятаємо, коли він був в партії регіонів, це досить істотно зіпсувало його імідж. Принаймні не в межах округу, але загалом про нього почали говорити, що власник підцентрів, це людина, яка голосувала за ці так диктаторські закони. Я думаю, його як депутата це навчило. Тобто це для того, якщо ти хочеш бути незаплямованим і тим паче ти депутат-мажоритарник, то напевно найкраще ти зможеш, скажімо, залишатись чистим, якщо ти позафракційний. І плюс, з іншого боку, можливо, це, знову ж таки, плюс для лобіювання інтересів округу. Тому що, якщо ти не є членом жодної фракції, то тобі простіше не голосувати так, як, скажімо, просить тебе фракція, тобто відстоювати власні інтереси, інтереси власного округу. Тобто тут це таке неоднозначне запитання, може бути, як, але якось негативно це точно не позначається на його роботі. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. До законотворчості. От якщо за 7 скликання, пам'ятаємо, це 2 роки було, серед ініціаторів, він був серед ініціаторів 8 законопроєктів, чином став 1, і то про відзначення там 100-річного ювілею. То вже у 8-му скликанні він був серед авторів 66 законопроєктів, 8 стали чинними. Конкретизую. 2 – щодо вдосконалення деяких положень закону про бухгалтерський облік та фінзвітність. Ще 2 стосувались гуртожитків, 1 – закону про працю і 3 стосувались митного і податкового кодексів. До речі, і на цій сесії більшість із 9 уже поданих законопроєктів теж стосуються митниці і податків. Треба відзначити, що якраз пан Герега, він вже 3 каденції, тобто 3 скликання, є членом, входить до комітету з питань податкової і митної політики. Зараз якраз в 9-му скликанні додалось ще фінанси, тому це абсолютно логічно, що його законопроекти пов'язані з податками, та митницею. Це є абсолютно нормальним. Відносно кількості поданих законопроєктів, я б не робила такий акцент, що чим їх більше, тим це краще. А відносно інфраструктурних питань, знову ж таки, це ще один доказ того, що от чому в нього така підтримка. Тому що часто, якщо проаналізувати деякі законопроекти, то ми можемо побачити, що вони дійсно є ніби відповіддю на ті заклики, які існують в окрузі, і взагалі, наприклад, на Хмельниччині.
А от те, що стосується депутатських запитів, отут все ж таки кількість більше має значення. Так. Я так думаю, за 7 скликання він їх подав 4, зате вже за поточну сесію 7, а за попереднє скликання їх було 226. От для порівняння, минулого тижня ми Віктора Бондаря аналізували, у нього всього 13 тоді було. Олександр Володимирович в даному випадку є дуже активним. І депутатські запити – це такий дуже дієвий механізм в руках депутата. Тобто до нього ж звертається багато людей з різними там потребами, скажімо так. І запити вони поділяються на два види. Є запити для того, які подаються депутатами для роз'яснення якоїсь ситуації, а є запити з проханням дати відповідь. Якщо ми проаналізуємо якраз запити пана Гереги, то ми побачимо, що дуже багато запитів до саме органів місцевого самоврядування, де він просить роз'яснити або розібратись в якійсь ситуації. Знову ж таки, це ще раз підтверджує його, чому він користується такою любов'ю серед власне його виборців. Тому що він правда дуже активно реагує на ті прохання, на ті вимоги, які йдуть від його виборця, власне, від його округу. Я дивлюсь, навіть найсвіжіші стосуються нарахування пенсій, те, про що ви кажете, невиплати допомоги, збільшення фінансування на лікування рідкісних хвороб. І це от якраз відносно лікування рідкісних хвороб, це правда, до нього звернулися, тому що якраз є діти, які хворіють на цю хворобу, і в них не вистачає коштів у батьків на лікування. І це ніхто, дуже мало людей, які звертають на це увагу, а це дійсно проблема, яка існує саме в його, на території Хмельниччини. Щодо відвідуваності пленарних засідань, якщо у 7-му і 8-му скликанні пропорція прогулів була аналогічною, то у середньому нардеп тоді пропускав кожне п'яте, це за даними письмової реєстрації. То цьогоріч реєстрація електронна не фіксує його на кожному третьому. Відвідування взагалі, це проблема наших народних депутатів, особливо попереднього скликання. Зараз намагаються з цим боротись, там вводять певні санкції. Я би сказала, що найбільша проблема навіть не так відвідування кожного п'ятого засідання, як якщо проаналізувати, яким чином голосує пан Грега, що він, навіть перебуваючи в залі, в сесійній залі, він не голосує часто. Тобто в нього в переважній більшості взагалі немає реакції на ті законопроекти, які подаються. Тобто він взагалі на них не реагує, він не голосує ані за, ані проти, ані утримався, він просто не голосує. Як на мене, це є найбільшою проблемою. Ну, це проблема дисципліни, напевно, або якихось кулуарних штук, про які ми з вами просто не знаємо. До речі, про оці відвідування-невідвідання, те, що ви згадали, що дійсно з листопада почали впроваджувати отакі от покарання, і Олександр Герега є серед отих чотирьох депутатів від Хмельниччини і ризикує залишитись без так званої другої депутатської зарплати. Так, вже регламентний комітет звернувся до Разумкова з поданням про видачу розпорядження, про припинення виплат, пов'язаних із цим виконанням депутатських повноважень. Я вам дякую, пані Ольго, за участь у нашому проєкті. Дякую вам. Із політологинею Ольгою Заславською ми проаналізували роботу народного депутата від 192-го виборчого округу Олександра Гереги. Сподіваємось, у наступних випусках говорити не про депутата, а із депутатом. Запрошуємо. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.